88-річна жителька Карпівець Леонісія Будяй розповідає, слухала проводове радіо пів свого життя. Відколи ми перейшли до цієї хати? 40-47 років. Що передавали? Коли мали час і коли інтересний. Було, що телевізора не було. Ми слухали кіно, слухали постановку, слухали концерти. Та жінка відмовилася від проводового радіо. Каже, дорого платити. За те, що платити, нема за що. Якщо мені додали 6 рублів пенсії, то як по-вашому? Да. Як можна прожити? Та я навіть пів буханки хліба не куплю. Із півтисячі жителів села абонентів проводового радіо ми не знайшли. У селі Карпівці, яке знаходиться за 14 кілометрів від Хмельницького, ми не знайшли жодного проводового радіоприймача. Молоді люди дізнаються новини із інтернету, літні слухають ефірне радіо. Або дізнаються новини з телебачення чи газет, як Леонісія Будяй. Вона розказує, виписує газету «Ветеран» та переглядає програми трьох телевізійних каналів. Речник «Укртелекому» Михайло Шуранов говорить про зменшення кількості абонентів проводового радіо за 5 років у 5. Вже давно ця послуга не є масовою. Люди відмовились від користування послугою. І сьогодні, я думаю, можна порівняти з послугою відправки телеграм. Достатньо взяти в руки телефон і в месенджері відправити все, що необхідно. Новини, каже речник, українці все більше дізнаються з інтернету та додає, швидкісний інтернет має бути і в селах. 35% сільського населення не має можливості підключення фіксованого швидкісного інтернету. В більшості європейських країн вони цю проблему вирішували, доручаючи національним операторам. Держава доручала і компенсувала їх витрати на те, щоб привезти інтернет в ці населені пункти. Леонісія Будяй на запитання, чи хотіла вона опанувати комп'ютерну грамоту, відповідає. Нема вже коли. Я вже в ту дорогу збираюся. У своїй хаті Леонісія Будяй заледве відшукала радіоприймач, який, каже, давно не працює. Радіоприймачі, які знаходяться у людей вдома, якщо ви подивитесь на роки їх випуску, то це минуле сторіччя. Сьогодні дуже важко знайти щось аналогічне навіть на радіоринку. Із початку року абонплата за проводове радіо зросла на чверть і складає 60 гривень. Чому зросла вартість послуги, пояснює речник «Укртелекому». Недостатній попит, тобто відмова абонентів від цієї послуги. І друга причина – це використання застарілого обладнання, яке споживає велику кількість електричної енергії, займає багато місця. Із нового року, додає речник, почали відключати абонентів проводового радіо у 8 областях. Про Хмельницьку область поки не йдеться. Поки що ні. У Хмельницькому та області ми продовжуємо надавати послуги радіомовлення і будемо дивитися на кількість абонентів. Але вирішуючий фактор – рішення самих абонентів. Сьогодні в Хмельницькій області в цілому приблизно 6 тисяч абонентів проводового радіо. Мушу зазначити, що кількість абонентів доволі швидко скорочується. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.